З білбордів та політичної реклами імена кандидатів у народні депутати перемістились в ось такі бюлетені. Саме завдяки ним сьогодні кожен з нас може стати учасником створення нової історії України. 26 жовтня цього дня чекали українці, яким небайдуже їх майбутнє. Позачергові вибори депутатів до Верховної Ради відзначились скороченою передвиборчою кампанією. Дільничні виборчі комісії замість звичних чотирьох працювали всього лише 2 тижні до виборів. Також пізніше, ніж зазвичай, їх голови отримали бюлетені для голосування. Та попри все, о 8-й ранку у Вінниці все готове до волевиявлення громадян. Сьогодні, за проханням членів комісії і за можливості, ми почали наше засідання українським гімном. Всі встали, співали, і після цього натхненні, бадьорі відкрили двері, виборці пішли голосувати. Запитання, чому йшли на голосування, вінничани вважають риторичним. Кожен плекає свої надії та, звісно ж, вірить, їх голос здатен змінити нашу сучасність. Якщо кожен з нас просиде зараз вдома, тоді це ніколи не закінчиться. Ні війна, ні те, що робиться в нашій Верховній Раді. Потрібно зробити вибір держави, якусь хорошу сторону, щоб все змінилось на краще. Потрібно щось змінювати. Надіятися, що щось на це змінить, цю життя краще. Ці колеса дешевше можуть бути, тому що мінімальна зарплата 2 колеса, от тобі де жити, йдеш. І все таке. От за то і піду голосувати. Усі 1660 виборчих дільниць на території Вінницької області вчасно розпочали свою роботу. Охорону громадського порядку біля виборчих дільниць забезпечують близько 3 тисяч працівників міліції. Також за перебігом голосування слідкують близько 7 тисяч громадських активістів. За словами заступника губернатора Андрія Гашка, всі дільниці забезпечені всім необхідним, починаючи від тепла, ну де це можливо було забезпечити, закінчуючи вогнекасниками та медичними аптечками. Ми можемо звітувати про те, що область достатньо мирно і добре розпочала голосування. У запропонованих українцям бюлетенях 29 партій та кандидати-мажоритарники. За результатами голосування до парламенту пройдуть партії, які наберуть 5% голосів. Дар'я Хижнікова, Аркадій Іпатов, новини телеканал Еверест.